Шановні пані та панове, шановні журналісти, шановний високоповажний пане генеральний директоре, радий вітати вас в Києві. Це не перша наша зустріч, також не вперше ми зустрічаємося в Києві, і це свідчить, що рівень викликів і загроз, які сьогодні постають перед світом внаслідок війни Росії проти України, є надзвичайно високим. Сьогодні ви завершуєте розміщення постійної присутності МАГАТЕ на українських атомних електростанціях. Рівненський, Чорнобильський, Південно-Український, і найближчими днями має запрацювати місія на Хмельницькій АЕС. Ми з вами, пане Гросі, говорили про це під час нашої зустрічі місяць тому. Я глибоко вдячний вам за реалізацію цієї ініціативи. Це безпрецедентний крок, але і виклики перед нами теж безпрецедентні. Вперше в історії людства ядерні об'єкти стали елементом наступальної воєнної стратегії. Український АЕС для Росії – це плацдарм для захоплення українських територій та ядерного шантажу світу. Сьогодні я почув від пана генерального директора запевнення у повній підтримці з боку МАГАТЕ наших зусиль із забезпечення ядерної безпеки, в тому числі на Запорізькій атомній електростанції. Передусім це стосується повного виведення російських військ та персоналу Росатома з території станції та повернення ЗАЕС під контроль українських органів. Саме це, вважаю, є головною передумовою для встановлення зони захисту навколо Запорізької атомної станції та відновлення режиму ядерної безпеки. І саме це є основною вимогою до Росії уже у трьох резолюціях Ради керівників МАГАТЕ. Я також звернувся до генерального директора Гроссі з проханням передати членам МАГАТЕ, з якими він вестиме діалог, що Україна твердо переконана у необхідності і своєчасності накладення санкцій на Росатом, обмеження прав і привілеїв Росії в МАГАТЕ та припиненні співпраці з Російською Федерацією у ядерній сфері. Щороку на продажі сирого урану, послуг з його збагачення та будівництва атомних електростанцій Росатом заробляє орієнтовно 9 мільярдів доларів. Загалом портфель закордонних замовлень цієї компанії становить 200 мільярдів доларів. Впевнений, що більшість цих коштів у разі їх отримання піде на фінансування війни, фінансування ракет, які вбивають мирних українців та наражають на ядерну небезпеку увесь цивілізований світ. Тому ми продовжимо наполягати на обмеженні прав і привілеїв Росії в МАГАТЕ та припиненні співпраці з Росією у ядерній сфері. Тому закликаємо членів МАГАТЕ та інших наших партнерів підтримати цю ініціативу. Я вдячний генеральному директору Гроссі за його зусилля та конкретні результати. Вдячний за місії підтримки та допомоги на всіх українських атомних станціях. Впевнений, це лише наші перші кроки, за якими будуть і наступні важливі ініціативи, які принесуть результати. Дякую за увагу. Слава Україні! Thank you very much, dear Prime Minister, dear Dennis, ladies and gentlemen. As the Prime Minister said, we meet once again. In fact, this is my Пане прем'єр-міністр, дорогі Денис, пані та панове, я можу сказати, що знову я тут з вами в Києві. Це вже шостий мій візит з того часу, як почалася війна. Для мене особисто і для нашої агенції це просто символ і знак того, що ми підтримуємо і намагаємося зробити все від нас залежне, аби забезпечити безпеку ядерної інфраструктури, ядерних об'єктів на території України. This time there was, as you rightly described, цього разу, як ви вже самі зазначили, метою нашого візиту була дуже специфічна мета. Slightly more than one month ago, we met in Paris on the occasion of the international conference convened by President Emmanuel Macron in support of Ukraine. Як ви знаєте, десь трохи більше місяця тому ми зустрілися в Парижі на міжнародній конференції на підтримку України, яка була організована президентом Франції Макроном. І ми домовилися, що ми будемо встановлювати місії допомоги і технічної підтримки на кожному з ядерних об'єктів України. So during the week we have been able to set these missions, which are not just symbolic. They reflect and they will signify the presence of some of the best
Я можу сказати, що протягом цього тижня ми дійсно змогли встановити такі місії допомоги і підтримки на кожному з енергетичних ядерних об'єктів України. І ці місії підтримки і допомоги будуть надавати поради, технічну допомогу і допомагати на кожному з цих об'єктів по-різному. Тому що, по-перше, всі ці об'єкти знаходяться в різному стані, і, по-друге, перед ними стоять різні виклики в цей важкий для нас усіх час. This will involve, for example, the facilitation of the transfer of equipment, concrete equipment that may be required. This will involve our assessment on the... Можу сказати, що ми будемо сприяти також передачі необхідного обладнання на всі ці ядерні об'єкти за необхідності. Ми будемо дивитися на те, яким чином розгортається ситуація, будемо за нею слідкувати і моніторити. Це стосується і того, чи надходить до відповідних ядерних об'єктів електропостачання, яким чином працюють там робітники і фахівці, тому що, звісно, ми говоримо перш за все про Запорізьку станцію, це фокус нашої уваги, але тим не менш всі решта об'єктів, зокрема, з точки зору працівників, які там є, знаходяться під величезним тиском того, що вони працюють в дуже важких обставинах під атаками чи під загрозою атак. Тому ми будемо намагатися допомагати їм і сприяти їх роботі, як тільки зможемо. So this work has started now, and we, of course, are going to continue. Я можу сказати, що ми розпочали цю роботу і будемо її продовжувати. І як абсолютно правильно зазначив прем'єр-міністр, ми будемо продовжувати так само і консультації стосовно забезпечення захищеної зони навколо Запорізької станції з тим, щоб підтримувати безпеку на всіх ядерних об'єктах і, звісно, запобігти будь-яким ядерним нещасним випадкам. Дякую. Маємо декілька запитань. Інтерфакс Україна, будь ласка. Єгор Шумітін, Інтерфакс Україна. Питання до пана Гроссі. Скажіть, будь ласка, чому досі Росія не позбавлена статуса держави-члена МАГАТЕ і за яких умов таке рішення може бути прийнято? Well, thank you for the question. This issue is something that is not dependent on the decision of the Director General. You may know. Я вам дуже дякую за хороше запитання. Єдине, що одразу розпочну з того, що питання не стосується можливостей і влади генерального директора МАГАТЕ. Як ви знаєте, у багатьох органах, які так само, як МАГАТЕ, складаються з багатьох учасників і членів, рішення політичні відбуваються за обговорення, оцінки і прийняття всіх країн-членів. Тому ще раз хочу сказати, що це, на жаль, не залежить від волі директора МАГАТЕ. Ваше питання, перше, скільки триватиме місія на українських атомних станціях? Тижнів, місяців, чи років? І друге питання стосовно Запорізької АЕС. Чому там досі не створена безпекова ситуація? Що цьому заважає? Я знаю, що ви безпосередньо відправляєтеся до Росії. Можливо, там це питання вже перейде в ключову площину, і ми отримаємо рішення, чи ні? Well, on the first question, I think that the idea is to maintain the presence of our experts here for as long as the request, this has been an official request from the Ukrainian government for as long as they consider. Дякую. По першому запитанню я можу сказати, що ці місії підтримки і допомоги, вони приїхали на українські станції на офіційний запит українського уряду. Тому я думаю, що їх термін роботи буде доволі тривалий. Там є багато що нам робити як експертам. Я думаю, що поки буде війна, вони будуть, а також, мабуть, і після війни, бо треба буде певний проміжок часу приділити на те, щоб відновити те, що пошкоджено, і мати експертну оцінку абсолютно об'єктивно стосовно дійсного стану речей на всіх цих ядерних об'єктах. По другому питанню можу сказати, що дійсно ми працюємо над питанням убезпечення зони безпеки навколо Запорізької станції. Ми просуваємося по цьому питанню, обговорювали його в Парижі. До обговорення також долучається міністр закордонних справ пан Кулеба. Сьогодні, завтра ще ми будемо в Києві це питання обговорювати, але, як ви знаєте, тут є декілька питань, на яких я хотів би наголосити. So there are, to conclude, there are some. Ну, можу вам сказати, що тут є і технічне коло питань, це вже суто питання, які стосуються ядерної безпеки і роботи ядерного об'єкту. Але так само розширення цієї зони безпеки – це питання, яке ми мусимо обговорювати із військовими та іншими фахівцями. І, звісно, що такі обговорення вимагають певного часу. Але я можу вам сказати, що ми зробили ще декілька кроків до того, щоб дійти хороших, добрих, нових
новин і висновків. Ми мусимо захищати ці об'єкти ядерні, ми мусимо убезпечити себе від будь-яких нещасних випадків з цими об'єктами. А наприкінці війни, після війни, цей об'єкт мусить бути в оперативному, в операційному стані з тим, щоб його запустити в роботу. Ось саме для цього ми працюємо над цією зоною безпеки навколо Запорізької станції. Я добавлю від себе, дякую пане Гросі, від сьогодні над українськими атомними станціями підняті два прапори, український, а також прапор МАГАТЕ, так само, як сьогодні тут на нашій зустрічі. Дуже важливо, що місії, які від сьогодні, від вчора на деяких станціях працюють, вони забезпечують технічну і технологічну безпеку, зокрема і на Запорізькій станції. І, як сказав пан генеральний директор, це дуже важливо для того, щоб стосовно Запорізької станції ми отримали її назад в справному стані. І ще один дуже важливий меседж від генерального директора МАГАТЕ, який ми сьогодні проговорили, це те, що ніколи МАГАТЕ не визнає Росію управителем або власником української Запорізької атомної електростанції. Теж важливо, всі решта кроки стосовно санкціонування Росії, стосовно позбавлення імунітетів і привілеїв в МАГАТЕ Росії, ми їх робимо, ми будемо продовжувати цей тиск разом з нашими партнерами, і я переконаний, ми досягнемо результатів в цій сфері. Важливість присутності місії МАГАТЕ на всіх ядерних об'єктах України зумовлена безсумнівною загрозою зі сторони Росії атакувати ядерні об'єкти України. Ми маємо досвід, коли російська сторона атакувала і обстрілювала ракетами артилерії Південно-Українську атомну станцію. Надзвичайно близько до білоруського кордону знаходиться Рівенська атомна станція. Була окупована і абсолютно неналежно управлялась зона відчуження і Чорнобильська атомна станція. Тобто всі ці факти, вони зумовлюють і змушують нас звертатись до МАГАТЕ за підтримкою в забезпеченні безпеки наших ядерних об'єктів. Україна надзвичайно ядерно відповідальна країна, і за попередні 30 років нашої незалежності до нас ніколи не було зауважень зі сторони МАГАТЕ стосовно управління нашими ядерними об'єктами, забезпечення їх безпеки. Тому зараз, під час російської агресії, це питання стало для нас надзвичайно актуальним. Ми доброчесний користувач ядерної енергії. Питання до агресора. Thank you so much.